життю мені легше висловлювати свої думки в поетичній формі. Трансцендентний зв'язок з вищими силами, які тобі нібито щось надиктовують. Людина може сама сісти і написати музику. Зараз є всі інструменти для цього. Ти все одно встаєш, підіймаєшся, витираєш сльози і розумієш, що далі буде тільки краще. Отже, всім привіт! Сьогодні у нас буде надзвичайно цікава розмова, тому що в гостях у «Вікна новини» таємнича, водночас і щира. Це співачка Люсі, і для багатьох вона відома саме під таким псевдонімом. Та сьогодні ми хочемо познайомитись не лише з Люсі, а і з справжньою Христиною. Отже, Христина, добрий день! Вітаю! Я думаю, що ми, напевно, розпочнемо із вашого псевдо, тому що псевдо Люсі зробило вас такою таємничою, загадковою. Скажіть, який сенс ви взагалі вкладали в це сценічне ім'я? Це був абсолютно, такий, можна сказати, рандомний вибір. Я просто хотіла якийсь короткий псевдонім, досить яскравий, який би запам'ятовувався. І так як проект не задумувався як якийсь дуже серйозний, яким я буду жити роками, а це був більш якби такий псевдонім під перше відео «Досить», ми недовго думали з друзями і просто такі «Люсі, Люсі, прикольно, є буква І українська», що не може змушувати людей розуміти, що це не є якийсь російський інді-артист. От, це було в основному, така була ідея. А що ви взагалі вкладаєте, наприклад, зараз, коли ви вже переосмислили, можливо, це псевдо? Які ви сенси це вкладаєте? Так як в мене творчість, основний її лейтмотив – це біблійні такі історії і сюжети. Уже потім ми прив'язали до цього святу Лючію або Люсію, така свята мучениця. Тобто просто додали цьому такого більше релігійного аспекту. І зараз мені абсолютно подобається, це підходить моїй творчості. От. І дійсно, я вважаю, що кожен артист, він є певним мучеником, тому що потрібно достукуватись до аудиторії, потрібно виболювати якийсь новий досвід, щоб поділитися цим в піснях. Тому так, зараз, звичайно, це набуло нових нот для мене. Ви сказали про релігійну тему. Хочу поцікавитись, це була якась особливо вразлива для вас тема, можливо, в дитинстві? Ви завжди цим цікавилися, чи це вже в більш такому зрілому віці просто почало вас, можливо, як сама філософія цікавити, чи саме віра християнська? Я не можу сказати, що я з якоїсь дуже набожної сім'ї, як, звичайно, як кожна майже українська родина. Тобто в нас є традиції релігійні, там Різдво, Пасха і так далі. В дитинстві, звичайно, я не була якимось там антихристом. Тобто я вірила в існування Ісуса Христа і в Бога, в щось, якусь вищу матерію наді мною. Але потім я вже в зрілому віці вступила до журналістського факультету, і ми почали вивчати літературу з самих її низів, азів, можна сказати, це була Біблія. І я зрозуміла, що, в принципі, все писане на цьому світі походить від Біблії. Це як така догма, основа всього. І коли я почала писати поезію, можна сказати, і класти вже її на пісні, біблійні мотиви просто самі з'являлись переді мною як певні сюжети, тому що я була ще дуже молода, в мене не було того життєвого досвіду, але Біблія, притчі і сюжети я брала звідти. І я розумію, що вони є насправді вічними, тому що зараз я вже переслуховуюся в якомусь зрілому віці, тому що, ну, дійсно пройшло вже 6 років, і воно не втрачає актуальності. Тому це було таке насправді правильне рішення не писати якісь тренді тексти, а транслювати молодій аудиторії, моїм одноліткам, якісь такі штуки, от, які я сама вчила тоді, ходячи до університету. Це дуже цікаво. Зараз повернемося саме до творчості, але ви там зазначили, що коли ви тільки почали писати поезію, скажіть, коли це відбулося? Ви пам'ятаєте цей вік, там, можливо, це шкільні роки? Так, так, звичайно, це шкільні роки, ще на уроках літератури, тобто ми можемо побачити, як це роблять
поети, і в нас також якось прокидається там таланти, так само відбулося зі мною. Можливо, я б це більше ще заглибилась, ніж мої однолітки, тому що там я ходила показувати вчительці, вчителька мене якось відзначала, потім я наукову роботу писала на тему там власна творчість. І так воно зі мною завжди було, і в університеті, і потім, і якось по життю мені легше висловлювати свої думки в поетичній формі. Не просто там ям хорей, а от саме коли є певна в мові ритмика, як казала моя викладачка ще в шкільні роки, що це такий трансцендентний зв'язок з вищими силами, які тобі нібито щось надиктовують. От. Клас. Добре, я читала кілька ваших інших інтерв'ю, і ви там зазначали, що ніколи, в принципі, не прагнули якоїсь особливої популярності. В принципі, ви і зараз зазначили, що ви не планували робити проєкт Люсі чимось масштабним і дуже великим. Чи змінилося, можливо, це бажання зараз, це бачення якось трансформувалося в щось інше? Якщо, скажімо так, я коли починався проєкт Люсі, це був скоріше експеримент. Я не скажу, що зараз цей експеримент вийшов за свої рамки. Просто я стала більш дорослою, і я розумію, що потрібно визначати в житті, чим займатися. Тобто проєкт Люсі може бути або сайт-проєктом, або моїм основним проєктом. І вік просто мені говорить про те, що до чого схильна моя душа, яке є моє призначення. Я розумію, що музика мені дається дуже легко, тексти даються легко. В принципі, багато фідбеку отримую про те, що те, про що я пишу, воно потім відгукується в людей, воно, можна сказати, збувається. Є певний такий магічний навіть в цьому всьому сенс. І я розумію, що мені потрібно мою творчість виводити на якийсь більш масштабніший рівень, щоб це могло стати моєю основною професією. Яким це чином зробити? В принципі, я знаю, тому що в мене є освіта піарника, яку я майже ніколи не використовувала для свого проєкту, тому що, знаєте, є така штука, що ти можеш робити класну якусь роботу для всього, але не для себе. Особливо саме за фахом. Але зараз, знову ж таки, станучи більш свідомою, я вже намагаюся робити це професійніше з точки зору правильно оформлювати всі мої сингли, релізи, спілкуватись з пресою, не бути такою білою вороною і не чекати, поки тебе помітять, десь там віднайдуть на SoundCloud. Тобто я стараюсь займатися релізами серйозно, видаватись самостійно, писати прес-релізи, робити зйомки, відноситись до цього як до роботи, як до процесу. От. Єдине, що зараз мало виходить, це, звичайно, поєднувати це з материнством ще плюс, тому що я недавно стала мамою. І, знову ж таки, з основною роботою, яка в мене все ще залишається. От, тому мені потрібно буде навчитись тайм-менеджменту на найближчий рік. До речі, про вашу доньку Богдана, правильно її звати? Так. Трохи, напевно, забіжимо наперед, але мені цікаво, ви народили її вже під час повномасштабної війни? Так, коли війна почалась, я вже була на третьому місяці, другому, так, десь так. Mm-hmm. І народилась вона вже під час повномасштабної війни в Берліні. І які це були взагалі переживання для вас вагітної, що треба залишати рідну країну, їхати бозна куди, без підтримки, без, там, можливо, рідних, без звичних загалом правил життя? Це було абсолютним сюрпризом, не найприємнішим, тому що я цього взагалі не планувала. Все було вже заточене під те, що ми збирались створювати сім'ю саме в Україні, в Києві і в нашому ком'юніті рідному. Тому що, перш за все, твоя сім'я – це не тільки там твій дім, це твоє, грубо кажучи, сусідство, друзі і все, що тебе оточує.
І тут так, треба було вирушати, бо знай куди, тому що у мене був термін народження дитини десь в кінці осені, всі розуміли, що будуть якісь провокації, тому що це такий сезон, коли починається опалювання, коли люди більш депресивні, і ну, я розуміла точно, що будуть бомбити, хоча літо було тоді більш спокійне, і, в принципі, мені вже наче почали друзі стукати, та нормально, приїжджай, чому ти? Але якраз коли я народжувала, в той же десь приблизно період часу почались дуже сильні атаки Києва. Це був досвід, ну, напевно, так мені судилось, знаєте. Ну, я добре знаю англійську, я знала німецьку, і мені легко було там народжувати. От, я старалася абстрагуватись від подій і присвятити себе цим емоціям, прожити їх так, як я би хотіла. Я не сприймаю нічого, як якась кара небесна. Скоріше, це якесь випробування було для мене. І все пройшло супер, чудово. Я просто сподіваюся, що ми повернемося скоро в Україну, і я покажу доньці все те, що я дуже хотіла і показати в Україні. Я сподіваюся, так і буде. Ваша донька не стала перепоною, в принципі, для проєкту «Люсі». Скажіть, як ви взагалі поєднуєте і материнство, і кар'єру, і, в принципі, наскільки це бачать ваші підписники, це виходить доволі якісно? Ну, почнемо з того, що в мене є сім'я, яка теж мене підтримує, допомагає. Тобто в нас немає якогось поділу, там я сиджу з дитиною суто, а там мій чоловік працює, до дитини не підходить чи ще щось. Тобто всі допомагають, потрошку дивляться за дитям, поки я там можу пописати музику. Тому що всі розуміють, що людина повинна реалізовуватись, щоб бути щасливою і повноцінною. І це... Мені здається, це нормально в сучасному світі поєднувати щось. І ми так і визначили, коли дитина народилася, що як тільки вона ну, стане більш-менш там, так не червячком, вже можна її трошки забирати там, мамі, чоловіку з нею виходити гуляти. Я просто так використовувала цей час по максимуму саме для Люсі. Тобто не піти десь там на манікюр, на масаж чи ще щось, а... Ну, саме сідала і просто вглиблювалась, писала музику. У мене тоді якраз пробила на трек «Останній роман», який я сама спродюсувала. Ну, загалом так, виходить якісніше, тому що ще під час вагітності і плюс повномасштабний, якось переосмислила сам підхід, що не потрібно розпилюватись, писати відразу там 10 хітів. Просто один трек, одна історія, якісно її показати. І, ну, тобто, можна якось все дозувати. От, власне, це і сталося зараз, і продовжується, тому що зараз я готую ще один трек. Ну, таким от крок за кроком, скажімо так. Зараз хочу віддати малу в садочок, і, можливо, вийде ще більше робити. Нагадаю, що я все роблю власними силами, тобто в мене немає якихось продюсерів, спонсорів, не знаю, бенду, інвесторів. Ну, тобто, я сама придумую, сама потім сідаю, роблю, випускаю. Всім пишу, ну коротше, ви розумієте, цей процес абсолютно сам видав. Так. От, тому треба час. Не можу випускати навіть трек в місяць з кліпом і зі всім на світі. Так, я часто бачу, що багато підписників, людей, які за вами стежать, вони постійно, типу, Люсі, коли нова пісня. І це насправді важко, але водночас і дуже круто, тому що ви залежите самі від себе, тому що ви самі виконуєте абсолютно всю роботу. І, власне, ми так якраз плавно підійшли до іншого мого запитання. Ви самі зазначили, що кожен ваш трек, кожна ваша пісня – це окрема історія. І справді, коли ти слухаєш кожну пісню, це як ну, така вилиліяна, можливо, можна так порівняти, як якась окрема дитина, окреме життя, окрема історія. Скажіть, і чим ви загалом надихаєтеся? Чи бувають якісь пісні, які пишуться з, не знаю, власного досвіду, чи це просто політ фантазії? Коли починався проєкт «Люсі», більшість натхнення я черпала з інших творів, тому що ти ще молодий, нічого майже не пережив. Тобто, знову ж таки, та сама Біблія, та сама література, кіно. І просто намагаємось сублімувати весь досвід, переживати через себе. Зараз же, що, ну, в мене вже є досить життєвого досвіду, тому що і... Ну, є сім'я, як мінімум, є якісь власні переживання, ці переїзди безкінечні. Тобто, плюс я ще сама по собі така людина, постійно саме аналіз.
постійно про щось думаю, як би могло бути, як би не могло бути. Тобто я все пропускаю через себе, через свій якийсь внутрішній фільтр і обов'язково все записую. Тобто це така просто моя, мій стиль думання. От. І, власне, так і народжуються пісні. Тобто я, якщо якийсь досвід пережила, він в мене склався в цілісну картинку, і я би хотіла його передати своїм слухачам. І пісня це, і музика – це є просто форма. Форма того, як я транслюю це в своїй голові. Тому, да, власне, зараз, на сьогоднішній момент, вже життя є безпосередньо моїм джерелом натхнення. Зрозуміло. Ваша така впізнаваність, напевно, вона взяла свій старт десь приблизно у 2017 році, якщо я не помиляюся. І, власне, кілька років тому у вас була спільна робота із одним російським гуртом, де вони співали українською. І скажіть, ви зараз підтримуєте якийсь зв'язок з будь-якими колегами з території Росії там або Білорусі? Чи, в принципі, з 24 лютого це все перестало існувати у вашому житті? Ну, я тоді цей трек я записувала з Електрофорезом, тому що вони приїхали в Київ на концерт. У них вже на той момент був трек «Підліток», який називався, і він був україномовним. І вони звернулись до мене, тому що у нас був один саунд-продюсер на двох. Ну, саме для того треку «Прощатися назавжди». І в них був готовий текст російською, вони попросили його перекласти. І попросили також, ну, щоб я їм показала, грубо кажучи, транскрипцію, як це все потрібно співати. Але ми особливо не спілкувались ніколи. Я один раз ще виступала у них тут на концерті в Києві в Мезаніні. Ми ніколи там не були супердрузями, не підтримували якогось зв'язку. Вони мене ніколи там не кликали кудись. Ну і, власне, з якимись суперросійськими там артистами ми теж особливо ніколи не спілкувались. Просто тут потрібно зрозуміти, що коли я починала в 2017-му, в Україні тоді була дуже потужна інді-сцена російськомовних артистів. Тому що це було просто-напросто вигідніше відразу працювати на всю територію СНГ. Ці артисти дуже багато заробляли, вони їздили з концертами. Навіть в моїй естетиці працювала тоді Луна. І, ну, я була порівняно з нею масштабну комаха і слон, знаєте. От. Але моя задача була тоді, як я собі думала, це просто робити своє, неважливо взагалі, що там просить ринок. Я мислю, я спілкуюся з дитинства українською мовою, мислю українською мовою, і в мене не було ніколи думки писати щось російською мовою. Ну, от. Я не можу сказати, що я прям там і музики не слухала, і вся була така проукраїнська. Звичайно, як і всі, я споживала культуру, і, ну, це не предмет мого пишання. Але я точно ніколи не планувала якихось російськомовних колаборацій. Після 24 лютого, та й до 24 лютого, ну, я ніколи не спілкуюся ні з ким з Росії, в принципі. І мої зв'язки обірвані з людьми, які, ну, там, можна так сказати. Я зрозуміла. Добре, якщо ви не проти і вам буде комфортно про це говорити, ми можемо згадати 24 лютого загалом, як воно для вас розпочалося, де ви тоді були і, в принципі, коли ви виїхали з України? Так стало, що ми виїхали 23 лютого, просто рандомно на хвилі оцих всіх штук, новин, переживань. Я вже була вагітна, вся сім'я про це знала, і нам просто, ну, батьки запропонували, може, з'їздити у Львів, там, в Польщу, просто на вихідні, ну, типу, ну, невідомо, що буде, якщо що, це буде просто ваш такий вікенд в Польщі. Завжди мріяла там побувати. От. І ми виїхали просто, типу, окей, ну, давай вийдемо і потім повернемось. Навіть ми толком не вірили в те, що станеться, але вже, ну, тоді було досить сильне, я пам'ятаю, напруга всюди. Ми навіть кота свого взяли з собою і довезли майже до кордону, а потім зрозуміли, що в нього немає навіть прививок, щоб виїхати. І ми його залишили в моєї мами, тому що моя мама живе в Хмельницькому. Ми виїхали з Києва на Львів, завезли кота, бо зрозуміли, що в нього немає прививок. Доїхали до Львова, це була 4-та ранку. І, власне, нам позвонив батько і сказав, що війна почалась, щоб ми відразу їхали на кордон.
Отак оце відбулось, чисто співпадіння, якась, не знаю, доля, не знаю. Ну, я би не змогла, напевно, залишитись просто і чекати чогось, тому що в мене просто був такий особливий стан. Якщо б не цей особливий стан, 100% я б зараз знаходилась в Україні, скажімо так. Як ви взагалі далі подорожували? Ну, це недоречно сказати подорожували, це такі вимушені мандри, можливо. Куди ви далі після Польщі поїхали? В Польщі ми не затримувались, ми просто проїхали Польщу, потім поїхали в Будапешт, я пам'ятаю, просто, знову ж таки, рандомно вибрали місце, щоб переночувати. І так як більшість знайомих, друзів була в Берліні, ми поїхали туди. І тому що мені насправді треба було робити перший скринінг першого триместру. Він якраз в мене був запланований на 24 лютого в Україні, але його не сталося. І десь уже 1 березня я пішла на скринінг в Берліні. Ми дуже все якось швидко тоді завертілося. Я знайшла роботу, я пам'ятаю, в компанії, в якомусь стартапі. І мій чоловік знайшов роботу. І ми почали просто ходити на роботу, знаєте, і читати новини. Ну, це був такий страшний період, особливо, коли ти знаходишся не там. Тобто тебе бомбить просто від незнання. Ти говориш зі всіма по телефону цілими днями, переписуєшся, питаєш, що там, як. І потім через буквально десь тиждень я привезла свою маму. Попросила, щоб вона приїхала разом з нашим котом, тому що ми не можемо жити ні без мами, ні кота. От. І так уже стало тоді легше, тому що ми всі почали жити разом в маленькій квартирі. Але хоча б я знала, що мама тут, на місці. От. І так мені було легше. В основному всі тоді більше переживали насправді за мене, тому що, знову ж таки, дуже небезпечний період, перший триместр, і така от сталося, ну, це було дуже неочікувано. Але в мене тоді все було, я пам'ятаю, добре, я якось балансувала через те, що гормони, знаєте, воно так, ну, ти якось спокійний по замовчуванню, от, і от якась погана новина, я пам'ятаю, всі плачуть, а в мене якийсь в голові, в горлі просто така якась каменюка, але плакати я не можу. Я не можу ніби взагалі відчувати емоції. От, тому, знаєте, зараз от ви мене спитали, і мені здається, що це був якийсь туман і сон, я нічого не пам'ятаю, отак скажімо. Ці емоції, вони вже закрились, вони перекрились іншими подіями, щасливими і не дуже. І так, я думаю, що це багатьох людей так, тому що всі були тоді на якомусь адреналіні. Дійсно, від шоку того, що було. Тому зараз важко згадувати. Треба було записувати щоденно. Добре. Якщо, в принципі, це, напевно, набагато краще мати такі спогади, як ви сказали, в тумані. Тому ми не будемо далі прямо про цю тему говорити так детально. Але як ви сказали, що ви зараз, в принципі, так налагодили свій побут в своїй сім'ї, що ви завжди знаходите час для роботи над новими піснями. Ви з чоловіком якось домовлялися про це зарані, чи це було швидше методом, не знаю, проб і помилок, що ви розуміли, що ні, тут недостатньо мені часу, треба більше, треба там поговорити, домовитись про щось? Так, я думаю, більше другий варіант. Ну, тобто, якби мій чоловік знає, що музика – це є частина мого життя, і не можна просто забрати її. Плюс він сам мені дуже багато допомагає і з обкладинками, і з арт-дирекшеном, і він сам дуже багато слухає музики, радить мені там і по продакшену якісь фішки. Тобто, він такий розбирається. І відповідно, він розуміє мене багато в чому, він розуміє, що мені потрібен час. Тому, так, перш за все, це був його інпут, типу, давай я, ось тут я посижу з малою, а ти там поробиш музику. А потім, коли я розуміла, що мені треба ще більше там трошки часу, то я вже домовлялась з ним якось. Я думаю, що в стосунках все це діалоги, нормальні просто якісь людські відносини, і ти все промовляєш, що тобі потрібно, ви спілкуєтесь, ніяких підвищених тонів, та й все буде добре. От. В мене з чоловіком пощастило
складається діалог нормальний, і ми прекрасно ладимо. Клас. Ви сказали, що ваш чоловік, він допомагав вам, в принципі, із оформленням, як це, головного фото на вашу останню пісню. А ви, ну і знову ж таки, ви говорили, що ви сама все робите, але, можливо, у вас є якісь співпраці з вашими друзями або близькими людьми, які би вам все одно допомагали в чомусь, там, зйомки кліпів або аранжування? Так, звичайно. Я не кажу, що я прям все сама роблю. Просто, ну, ти менеджериш все, де можеш, сам робиш. Але, звичайно, чисто фізично це неможливо, тому що, ну, бути на всі руки майстром, ну, це майже нереально, особливо робити ще це все якісно. Друзі мені допомагають, у мене прекрасні друзі в Україні та взагалі по всьому світу. Особливо, я, коли мені пощастило, я в цьому році була майже 2 місяці в Україні. І за цей час ми встигли і кліп зняти, якісь обкладинки поробити з друзями. В мене є друзі-стилісти, в мене є друзі-фотографи, в мене є друзі в продакшені працюють, то це дуже добре, тому що є доступ до багатьох інструментів, щоб щось взяти і зробити, і не, там, не переплачувати, як то кажуть. Багато хто просто вірить в мене як в артиста і допомагає. Я обов'язково всім потім дякую і якісь подарунки роблю і так далі. Якби за мною борг не залишається. Плюс є мій чоловік, який допомагає мені абсолютно завжди в плані візуальної комунікації, тому що він, ну, він це робить більш професійно, ніж я. От, тому так, можна сказати, що знову ж таки мені повезло, що є друзі і чоловік, і всі в цій темі якось задіяні. Тобто зовсім діаметрально протилежної теми нікого майже немає. Так, я маю на увазі, що більшість своїх якби контактів на сьогоднішній момент я отримала саме завдяки моєму проєкту. Тобто це були якісь друзі, люди, які писали мені, і ми потім зустрічалися. Власне, ми так і познайомилися з моїм чоловіком, він теж мені робив обкладинку. І тому, ну, це не було якесь таке моє рандомне хобі, і всі такі, боже, чим ти займаєшся? Всі знали, що я ж співачка, артистка, і якось всі намагаються допомогти. Це нормально, знаєте. Ну, я незалежний артист, знову ж таки. І це нормально, коли тобі допомагають друзі, чи ти просиш у них допомогу. З приводу співпраці по музиці, я співпрацюю з саунд-продюсерами. У мене є, ну, досить гарне ком'юніті в Києві друзів, які пишуть музику, допомагають мені. І, ну, ви можете знайти їх, я завжди їх підписую, коли в нас є якісь колаборації. Це і саунд-продюсер Кола, це і хлопці Хефен Деш. Також мені завжди допомагає зі зведенням і мастерингом. Це мій друг Микита Мікалін, він працював на студії «Істок» з топовими артистами. Ну, тобто, якесь у нас є нетворкінг, ком'юніті, і ми один одному допомагаємо. Ну, і мені, відповідно, теж допомагають друзі, напевно, в більшій мірі. Тому що я ще молодий музикант, і зараз, до речі, дуже смішний момент, тому що мене вже просять допомогти там по музиці, якісь молодші музиканти. Я вже для когось там гуру музична. От. Це вже такий, знаєте, next level. Це не дивно, насправді, тому що, знову ж таки, ви в своїй творчості вибиваєтеся із маси загальної, бо для нашої української такої бекграунд-сцени, можливо, це дуже цікавий проєкт. Я би ще, в принципі, хотіла запитати якраз, от це дуже круто, що є ком'юніті, яке допомагає одне одному, а чи є якісь співаки або співачки, виконавці, виконавиці, якими ви надихаєтесь і в українській сцені, можливо, закордонні якісь артисти? В закордонній сцені дуже багато. Там взагалі така, можна сказати, музика, яку я роблю, вона вже в чарти, білборд потрапляє, тому що люди, ну, музичний смак уже далеко прогресує і виходить за рамки того, що просто дає там телебачення, грубо кажучи, чи радіо. Реально, артисти моєї, можна сказати, музики, вони є артистами-мільйонниками. Мені особисто подобається, ну, із такого останнього, що я слухаю,
це Shy Girl, це британський, UK виконавці. От, мені подобається дуже американська Олівія Родрігес, дуже подобається. Не знаю, ну це зрозуміло, що це такий телепроект, але дуже класний голос. Ну і такі інді-співаки насправді подобаються. Я зараз більше працюю з вокалом, тому надихаюсь тим, в кого є класний вокал. Навіть Вікенд мені подобається. Тобто я не супер там перебираю, о, він популярний, я його слухати не буду. Я дивлюсь, перш за все, на те, як музика взагалі впливає на маси, як сам автор, коли її робить, чим він надихається. І я вже казала це в якомусь своєму інтерв'ю, що мені подобається, коли я в пісні впізнаю якісь інші пісні і сюжети. Це значить, знаєте, ну це вже сучасне мистецтво, коли автор закладає туди якісь оці алюзії на інші твори. З українських виконавців зараз дуже багато всього цікавого з'явилось, українська сцена прям росте, всі один одного підтримують, і люди підтримують наших виконавців. Мені дуже подобається співачка Юві, це і моя подруга, коліжанка, і взагалі та, як вона ну, і пише сама музику, і теж сама все робить, і дуже-дуже гарно продюсує треки. Подобається із андеграундної сцени така Мар'яна Клочко, дуже гарний музичний смак, гарно вона і робить музику, і гарні композиції слухає, завжди приємно спостерігати на чиїмось музичним смаком. От, це із дівчат. В принципі, мені і Надя Торофєєва подобається, знаєте? Типу, і її досить такі сміливі іноді експерименти з музикою в сучасному плані. Тому я дуже, в мене дуже широкий спектр артистів стоїть на у мене в полі зору, і я нікого для себе не закриваю. Клас. Ви говорили, що вже чекаєте, коли повернетеся в Україну. Які у вас загалом є зараз плани, мрії, можливо, на найближче майбутнє? І творчі, і якісь особисті, якими ви можете поділитися? Найбільша мрія – це, щоб війна закінчилась. Навіть не обговорюється. І хочеться, звичайно, можливо, трошки більше підтримки. Тому що все-таки у люди у нас аудиторія дуже так вороже трошки налаштована до артистів, які знаходяться за кордоном, не в контексті. І я так не вважаю, тому що я знаходжусь за кордоном, але я ж там не перейшла на англійську мову, не підкорюю, знаєте, там якісь латиноамериканські ринки чи ще щось. Я залишаюсь нашою співачкою, я співаю українською. Навпаки, коли ти тут за кордоном, ти кожен день розумієш, хто ти є. Ти цю свою самоідентифікацію просто вніс-вніс стикаєшся з нею. Ти виходиш на вулицю і розумієш, що ти не вдома. Люди говорять, ну, не твоя мова, не твоя культура, не твої традиції. І тут ти ще сильніше це переживаєш. І, звичайно, я як артист дуже-дуже сильно рефлексую і пишеться багато, але зараз я більш стала такою вибірочною, тобто щось довожу вже до кінця. Дуже довго вислухаю якісь композиції, розумію, ага, це потрібно в це вкладати свій час і сили, в це ні. От, тому в найближчому майбутньому в мене зараз вихід треку одного дуже-дуже такого... Напевно, перший трек, який буде якось рефлексувати на тему війни. От, я планую його теж з кліпом, з віжуалами потужними, з меседжами. Також хочу розвивати свій інстаграм-аккаунт, можливо, більше розказувати про моє життя, тому що, як ви кажете, я така таємнича і загадкова, що люди взагалі не знають, хто я і що я, чи, ну, чи вмію я там, не знаю, розмовляти як людина. От, тому так, найближчі плани – це зайнятися своїм інстаграмом, випустити трек, і планую потихеньку наступний альбом. Я вже багато разів про нього казала, що він в роботі. Пісні, дійсно, вони вже якби є, вони є готові, написані, але мені дуже важко скласти ще їх в якийсь один віжен, щоб це був альбом. Ну, типу, що об'єднує всі пісні в альбом? Не просто, знаєте, написати 10 пісень і сказати, це альбом. Повинна бути якась ідея. І оця ідея, вона може прийти тільки з твоїм життєвим досвідом, або ти побачив щось, що тебе дуже надихнуло на це. От, поки, ну, ці ідеї тільки такі, вони нарисах. От, як тільки з'явиться якийсь план, я
приймусь за його виконання і можна буде почути другий альбом. Бажаю, щоб плани точно здійснилися. І, до речі, ви сказали про соціальні мережі. Якщо я не помиляюсь, ви почали вести ще свій YouTube-канал, там, де ви знайомите, власне, з тим, як створюється ваша музика. Яка мета взагалі цього YouTube-каналу? Ви, можливо, хочете навчати молодих артистів чи більше якраз таки знайомити із собою? Перш за все, хочеться, щоб люди розуміли, як створюється музика. Що це не є якийсь, типу, я замовляю пісню у бебешка, знаєте? Ну, типу, щоб ці стереотипи зникли. Що людина може сама сісти і написати музику. І зараз є всі інструменти для цього, всі можливості. Ну, це моя така перша риса. Тому що чим більше я знайомлю людей, тим люди більше починають це цінувати. Вони бачать, що стоїть за кожним треком. Навчати прям я не хотіла. Ну, типу, в мене немає такої мети, прям бути вчителем. От. Хочеться просто, щоб наступні покоління, молоді, точніше, українці, на сьогодні, маючи в своїх інтересах музику, більше її створювали, не боялись починати, тому що нічого не страшно. Я колись була молодою, там мені було 17-18 років, і я реально боялась опанувати якусь програму. Хоча на той момент я вже вміла фотошопити, я вміла там монтувати відео, навіть якісь 3D-шки робити. Але я боялась просто сісти і розбиратись в цій музиці, хоча я з музичною освітою. Мені просто здавалося, що це якийсь космос, що це робить тільки Дрейк, там, знаєте. Але потім я сіла, розібралась, взагалі нічого складного немає. Єдине, що мені зараз не вистачає, це ще більшої наслухованості, тому що все починається з вуха, а вже потім обробляється в мозку. І так само молоді люди, вони повинні просто починати, а не прокрастинувати і відкладати це на якісь пізніші часи. Звучить як девіз життя. Речі, який у вас, можливо, є якась така фраза, яка постійно мотивує рухатися далі, не зупинятися? Ой, це таке питання. Скоріше, не керуюсь якимись фразами, я просто знаю, що далі буде тільки краще завжди. А так. Це не навіть не девіз життя, це мій життєвий досвід. Щоб не ставалось, буде тільки краще. Навіть найжахливіші події, трагічні іноді події, ти все одно встаєш, підіймаєшся, витираєш сльози і розумієш, що далі буде тільки краще. І ми всі переживаємо якісь зміни, хай вони різкі, хай вони болючі, щоб потім щось було краще. От, тому це, можна сказати, правило життєве. Клас. І наостанок, ми зазвичай ставимо це питання всім нашим гостям. І запитаю і у вас, скажіть, на вашу думку, в чому сила українців? Наша сила в нашому географічному розташуванні. Ми всі зараз думаємо, що це дуже великий наш недолік, тому що ми опинилися сусідом багатьом державам, які ворожі, якби нам були спокон віків, але наше ж географічне розташування зробило і наш менталітет вплинуло на це особливий. Відповідно, сформувалась наша культура, наша мова, наші традиції і наша історія. Тому це як і наша, як здається, як і недолік, так і дуже-дуже велика прерогатива над іншими, тому що ті природні ресурси, які у нас є, в тій кількості і різноманітності немає майже ніде. От. Тому нам потрібно це полюбити, навчитися цим користуватись і берегти це, і захищати, і нікому ніколи більше не пускати в гості ворога, як то кажуть. Клас, це звучить дуже мотивуюче. Дякую, Христино, вам за цю красиву, легку і дуже широку, можливо, розмову, за те, що відкрилися, довірилися. І бажаю вам тільки досягати всього, що ви хочете, творчих досягнень, здоров'я сім'ї і щастя в материнстві. Дякую дуже, Вікторія, дякую за запрошення, за це чудове, прекрасне, дійсно легке інтерв'ю. До нових зустрічей, як то кажуть. Так, до нових зустрічей, дякую.